Майже не готувався. Do you work at Blaze? Свого друга опонента довгий час, але в стронгмені всі друзі. Один за одного радіють. Давайте, давайте підтримуємо, це спроба національного рекорду. Роман Грицуляк, Львів. Попереду 100% це 100 кілограмів. 100 кілограмів оці гантелі і Роман Грицуляк. І його 100 кілограмів. Дамбл. Спроба перевершення свого ж рекорду України. Давайте, давайте підтримаємо. Це супермомент, момент істини. Судді готові? Take position! Ready! Ще є 45 секунд для виконання цієї другої спроби. Давай, давай, Роман, ми з тобою, налаштуйся. Віримо, ти можеш, так! Ти можеш це зробити, так! Часу ще вдосталь, нормально. Закинув гантелю на плече. Третя спроба буде, ні? Як готувався? Готувався дуже цікаво. Майже не готувався. Через те, як був карантин, тренувався, бо атлетам львівської збірної національної можна було тренуватися в карантин. Але не так, як би хотілося. Тому що тренувався вечором, тренувався мало. Дійсно, не мав в плані виступати на Україні, не мав в плані виступати на рекорді. Але собі за тиждень часу, буквально за півтора, я продумав, що я буду виступати на рекорді без підготовки. Такої підготовки, можна сказати, як і фізичної, так і фармакологічної, і психічної, одним словом. І я вирішив виставити себе на рекорд, через те, що це моє вправа дійсно сильна. Неважливо, чи я в формі, не в формі, в мене вправа гантель є дійсно сильна, я її дуже люблю. І не враховуючи, що я без форми, я можу її піднімати навіть рекорди. Без цього. А на рахунок виступу на Україні, в першу вправу я виступив непогано, але на другій вправі я вже просто зрозумів, що мені просто бракує сили. Просто-напросто бракує сили, бо не було підготовки. М'яз дійсно не в тонусі, ноги взагалі відстають, ноги забилися після йоку. Я викотив колоду і чую все вже. То не то. Там. З самим рекордом задоволений, як пішло? Непогано, так як дійсно така форма, яка в мене є зараз, що я можу сказати, що в мене форми взагалі категорично немає, то непогано, дійсно непогано. Попри те, що хлопці піднімали попередній рекорд на 1,5 кілограма легший, вони піднімали в формі, піднімали в підготованих умовах, все як має бути. Якби підготовка була, то сотки би взяв спокійно. Я на змаганні, на тренуваннях робив 98, але то, можна сказати, прийшов на свіжа.
А так після Йоку, після Коромиса, тим більше, що в мене вже 3 роки тягнеться травма. Травма ноги в мене було сильно спазмоване і защемлення нервів йшло лівої частини лівої ноги. То в мене завжди, коли йде йок, в мене після йоку завжди мене може трошки викручувати, вивертати навіть на бік. Так, це професійний спорт. Щось показував, щось не так було з гантелією, тому що воно не добре було закручено. Так, там вони трошки спочатку вроді затягнули, але погано її закрутили. І кажуть, подивись, я вроді подивився, але все одно, коли ти починаєш її викидувати, я 95-й раз викинув і аж другий з другого разу. Я б мав з першого разу викинути, бо вона прокручувалась. Я її беру за верх, а вона мені прикручується. Тому вона мені вийшло аж з другого разу викинути її на плече. Яка в тебе зараз вага? Моя вага, я зранку заважив 96 кг. 96, так, якась моя вагова категорія. У нас 95 з кілограм запасу нам дають, то 96, так. Щоб люди розуміли, що це фактично своє. Так, я свою вагу піднімаю. Ну, якщо взяти рекорд світу офіційний, то в нас категорія в світі є 90, то в 90 хлопчина, по-моєму, якщо не помиляюсь, 97 піднімав в світі. У нас в Україні 95 категорія, а в світі 90 світова. То плюс-мінус такий самий рекорд світовий. Чи плануєш, можливо, піднімати на рази на рекорд? Так, якби воно. Я скажу дуже інтересно того, що, по суті, рекорд зараз стоїть 75-8. Пише рекорд Олексія Мальцева. Але ситуація в тому, що Олексій Мальцев 4 роки тому робив за 1.5 хвилини їх. А я 8 в 2018 році зробив за хвилину. По суті, рекорд мій. І я з цим питанням маю вирішити з Конюшком, що він просто поміняв, бо різниця, що 1.5 хвилини, що хвилина – це колосальна. До чого наступного ти будеш готуватися, чи взагалі будеш? Я взагалі не планував того року виступати. Обманю. Спочатку, перед карантином, я планував, що я поїду в 90 на Бразилію. То був Арнольд Класік. То був етап Арнольда Класік в 90. Бо в Америці, в Коламбусі, немає категорії 90 зараз, на жаль. Є 83 і 105. Я собі хотів поїхати в Бразилію чи в Іспанію, там ще не визначилось, коли мало бути. І виграти категорію 90, отримати карту на Америку, ну, суто так для себе і для перспективи, щоб зробити майстра спорту міжнародного класу. Якщо б я виграв, і будь-які змагання проводилися, я б виграв, я б тими змаганнями отримав би міжнародника. Майстра спорту міжнародного класу. Зараз карантином щось випадає на щось? Може досадитися? Нічого. Нічого. Поки нічого не зрозуміло, нічого не ясно. Савіцкас, якщо буде робити, він буде робити по своїй вправі по логліфту. А таких вправ, тобто загальних змагань, він поки що, я не знаю, не планував принаймні. Я знаю, що може бути там в листопаді, але це ж не остаточно. World Strongest Man в 105-й категорії. Ну, я в 105-й ще поки не рвуся, бо з часом до 105-ї треба ще дорости, треба набрати. З мене тяж ніякий. Мені росту дуже бракує, і з мене тяж по генетиці, ну, ніякі. Але 90-й вже, якщо підготувати, вже готовий, топ-3 готовий світу. 105-й підготувати там за рік-два, то можна так само в топ-5, ну, в топ-3 попадати. Просто треба до того йти. І... Щодо травми, це вже весь час буде така проблема з ногою, чи можливо... Що... Я впевнений в тому, що то буде весь час, тому що... Виходить, як? Вже пішло зміщення хребців чуть-чуть, і коли йде навантаження велике, м'язи спазмують хребці і спазмують нервові закінчення, пережимають їх і зразу віддає на ногу. Це буде завжди. Це можна трошки полегшити масажами, терапіями, магнітотерапіями, але взагалом це буде завжди, бо травми, вони, можна сказати, заліковуються, але не виліковуються. Все одно рано чи пізно при таких навантаженнях, як в нашому спорті є, вона себе проявить. То однозначно. І крайнє питання, чи на етапах Кубка України ще будеш брати десь? Ні, я того року просто відпочиваю, дійсно. Я вирішив того року. У мене була ціль суто поїхати на Арнольд Іспанію, а так, на жаль, відмінили, то я того року просто відпочиваю.